Це історія про оголошення підозри трьом нардепам Верховної Ради, зокрема Віктору Медведчуку та три підозри Віктору Медведчуку та Тарасу Козаку. Їх підписала генеральний прокурор Ірина Венедиктова. Зокрема, Медведчука та Козака звинуватили в державній зраді та замаху на розграбування національних інтересів на території окупованого Криму. В домівці вдома у Медведчука відбувалися обшуки. Сам він це все називає політичною розправою. Каже, що не буде переховуватись від слідства, що буде залишатися в країні.